Трильйон доларів – саме стільки на боротьбу із коронавірусом виділяє Міжнародний валютний фонд. Це буде кредит, який організація розподілить між країнами, що потребують невідкладно вирішити критичні питання в боротьбі з інфекцією. Про це повідомила директор-розпорядник МВФ Кристаліна Георгієва. За її словами, майже 50 мільярдів доларів можуть видати країнам, що розвиваються, і до 10 мільярдів дадуть державам із низькими доходами під нульову ставку. Грошовий кредит від МВФ може отримати майже кожна країна світу. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.